Почитую, это і він є живий. Сьогодні Христос є живий. На російській чи на і він говорить через свій Божий дух. Через тих людей, які вірують в нього. І він закликає усіх людей. Так річ хорошо поставлена. Щоб вони залишили свої штани. І таким чином вони мають втішення. Вони будуть мати втішення Боже. Він наповнить серце любов'ю Божою. Ну, це ж це хоче дати Богтворець. А? Сколько такая стоит? Це мені подарував. Тобто, що вам подарували. А, ні, я ж не продаю. Це слово Боже, в ньому оце заповіти є. Оце Біблія. Я знаю, це повне. Єврейська. На українській мові Біблія. Дуже, дуже добре, коли людина читає слово Боже, тому що із джерела потрібно пити. Так, будем так говорити. Я читаю то, що мені подобається, ага. І то, що я розумію. Добре, понимаю, добре. Я много. Якщо захочете розуміти, Біблія. То приходьте до церкви. Я нігде не знайшов ні слова про Ліліт. Так? Про кого? Ліліт. Ні, там і не буде такого слова. Це ж перша жінка. Ні, там такого слова не создав. Ні. Адама і Ліліт. Написано... А потім, як говориться, вона йому не понравилась, він її ні, скомпав. Ні, Адам дав ім'я своїй першій жінці, і він її назвав Єва. Ой, як ви багато придумали до Біблії. Не придумав, я просто десь це вичитав. Десь таке кажуть, я не знаю, як. Ліліт. Її немає у своїй Божі. Тому бачите... Ось прям з перших листочків почитайте, як на настоящі. Бачите, чому важливо користатися достовірним джерелом. Це я безумовно знаю. Тому що я іноді я навіть знаючи Біблію, можу десь щось подивитись, почути і повірити. Либо а потім, коли вже перевірив і зрозумію, що це було неправильно достовірно. Або ще раз, так. Да. Слава Богу за вас. Як вас звати? Георгій. Приходьте до нас. Послухайте Слово Боже, у нас проповідують по неділям о 10-й, о 5-й. Якщо захоче... Я читаю проповідь, услышав, звісно, сопоставив, подумав. Так, а вже ж. В принципі, у мене особих питань. Я думаю, в принципі, то, що я йду, і то, що великі учені мужі думають, вони в принципі теж. Ну, другими словами. Все те саме, так. Да, да. Другими словами. Да, тому що це одне суцільне Євангеліє. Євангеліє – це радісна звістка про те, що Господь урятував Всесвіт. Ісус. К сожалению, там много переводов неадекватно. Так, может перекладывать из греческого на украинский, с украинского на русский, так тоже понеслось. Важлива сама думка, розумієте? Сама думка. І якщо вона вірна, якщо вона говорить про правильне Євангеліє, то вона рятує, тому що написано, що істина звільняє. Якщо ми правду дізнались, і вона звільняє. Ми все, ми звільняємося від цього гріха, від цього, і ми залишимо. Ось я раніше палив, так? Чому я звільнився? Я дізнався, істина, яку я дізнався, вона звільнила мене. Я зрозумів. А до тих пір, поки я не розумів, я не міг цього послухати. Це лишав на деякий час. Бог проти цього нічого не каже. Все, що создано, все создано їм. Ні, ми такі речі не є. Є ж його. Я розумію, що є ворог. Його теж син. Є ворог. Ну, не син, але його творіння. Він творив сина взагалі, але він став дияволом. Він не творив диявола. Так, ангел. Так, дивіться, Слово Боже каже, що все мені дозволено, але не все корисно. Правильно? Тому людина, усвідомлюючи, має прийти до правильного рішення. Дослідіть цей момент. Дослідіть і просто прийдіть до правильного. Чому мені вже 8-й десяток, а я все-таки його почитую. Що ти? Слава Богу. Мало. От як ти? Я вірю, що Господь вам відкриється більше. Той, хто шукає, той, хто жадає, голодний на добро. Так, це Ісус Христос сказав. Хто шукає, той знайде. Можна я за вас помолюсь? Як вас ще раз? Георг. Я за вас помолюсь. Ну, тим більше, що запомнює, це легко. Так. Давайте. У мене є дядя, його теж Георгій. Боже великий, дякую тобі за цього чоловіка, за Георгія. Я прошу тебе, ти бачиш, він десь шукає шляхи до тебе. Я прошу тебе, відкрийся йому і дай йому пізнати твоє святе ім'я, здобути цю свободу, тому що вона є, і ти мені її дав, і усім даєш, хто приходить до тебе. І я прошу тебе, зберігай його, Боже, і даруй йому це спілкування, яке ти хочеш дати кожному. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословення. Спасибо, дорогой. Спасибо. Да, слава Богу. Успехи. Успехи вам также.